Ну як мені робити висновки, Володимир Богданович Шаран, ми прекрасно знаємо. Я думаю, що в наступному турі ми побачимо зовсім іншого Олександрію. Він просто так це не відпустить. І, безперечно, він буде абсолютно правим. Турнірна таблиця. Давайте зараз подивимося, що у нас відбувається за три тури до закінчення чемпіонату. Отже, результати туру. Динамо Маріуполь 2-1, Олександрія ФК Львів 0-1, Зоря Шахтар 0-1, Нижня Шістка. Ворскла перемогла Арсенал, Карпати перемогли Десну, Олімпік переміг Чорноморець. Арсенал не дуже вдало, так само і Чорноморець зіграли. Отже, Шахтар чемпіон, Динамо срібне, Олександрія. Я думаю, до бронзи вони як дійдуть. Розрив дуже великий. Тяжело грати в трьох матчах таку разницю. Ну і Маріуполь, Зоря будуть битися за четверту сходинку. ФК Львів майже теоретичні шанси, але це вже шанси так само в них поєдинки попереду з Динамо і з Шахтарем. Тобто тут буде достатньо складно. В принципі, все зрозуміло, окрім от хто буде четвертим. Ну і внизу у нас дуже серйозна буде боротьба за те, щоб не грати перехідні поєдинки. І Чорноморець, і Арсенал, Карпати, Олімпік, ще три тури. І зараз робити якісь висновки дуже і дуже складно. Ну і далі наступний тур. Шахтар-Динамо, він буде серед тижня. Шахтар-Динамо, Маріуполь-Олександрія, цікаве протистояння, Львів-Зоря. Ну, але найголовніший тур, найголовніший поєдинок – це, безперечно, Шахтар-Динамо. В нижній шістці Чорноморець-Карпати, Десна-Ворскла, Арсенал-Олімпік. Так само протистояння достатньо цікаве, будемо дуже уважно за ними стежити. Тим більше, знову ж таки, вони будуть посеред тижня, потім ще в кінці тижня буде ще один тур, тобто ми в наступній програмі будемо обговорювати два тури.